Скільки ви збираєте часу побути біля ОДА? Ну, початок в 10-й годині збору. Аж поки люди наші зберуться, це таке ще невідомо. Кожен на свої справи. А коли приїжджає сам представник адміністрації президента? Я теж не можу точно сказати, але ця інформація, що представник має бути сьогодні. Ну, кого маєте на увазі? Я не знаю точно, хто там буде з представників адміністрації, але ну, вчора сказали, що вже сам президент не буде, то з представників адміністрації буде. А сьогодні вже кажуть, що, наприклад, представник президента так само сьогодні не приїде. Що тоді будете робити? Нічого. Ви знаєте, що ми повинні запастися терпінням, набратися енергії і боротися тут на місцевому рівні, бо хлопці наші, я кажу, кожного дня там воюють, кров проливають, тому до вас теж велике прохання, бо ви є інформація, ви маєте проінформувати Буковину. Ми не маємо складати руки, це не має бути даремно пролита та кров, яка була на Майдані, яка проливається на Донбасі.